новини на відкритому. У студії Валерія Майна. Ми продовжуємо наближати нашу перемогу на всіх фронтах. І про головне на цю годину – далі у випуску. Вкрай потрібні руки. У Дніпрі волонтери кличуть жителів допомогти плести маскувальні сітки для фронту. Вчать, як створити власну справу, розраховувати бюджет і працювати з документами. У Дніпрі проходять тренінги для переселенок. Я знаю, ти можеш. Була його очима. Сергій Гаврилюк зараз має нового собаку-поводиря, але не втрачає надії відшукати свою плюшу, яку загубив у перший день війни. Про це та інше більш детально. Збройним силам України необхідні маскувальні сітки, але у нас не вистачає рук. Волонтери Дніпра звертаються до городян з проханням допомогти. Кажуть, наші захисники дуже потребують камуфляжного мережева. Техніка плетіння не складна, її можна опанувати за лічені хвилини. Є й увесь матеріал для плетіння сіток. Крім того, все роблять у дружній компанії – солодощами, чаєм та кавою. Маєте бажання та час долучитися до доброї справи? Вся інформація у нашому сюжеті. Із самого ранку волонтери вже при роботі. Харків'янка Ольга із легкістю рве тканину на шмаття. Стрічками десь по 4 сантиметри. Займається цим вже не перший місяць, тож каже, руку набила. Щодня за плетінням по 5 годин. Лучше, ніж нічого не робити. Лучше, що це робити. Многие трудятся по-своему. Ну, я по-своему. Я уже на пенсии и стараюсь что-то сделать. Але тих, хто робить цю справу, не так багато, нарікають волонтери. Гроші є, матеріали є, а плести – нікому. У нас є замовлення 10 на сіток, 10 на 12. І ви розумієте, що це треба на вчора, бо техніка їде і хлопцям потрібна наша допомога. Зараз допомагає тут Юлія. Жінка каже, у плетінні нічого складного немає. Головне бажання, а техніку можна опанувати за лічені хвилини. Головне, щоб кольори не повторювали, щоб не було зеленого п'ятна, чи коричневого великого, чи якесь коло хтось може сплести. Тому поправляємо і кажемо, що треба трошечки по-іншому. Головне, щоб було різні кольори і таке мельтішило, як в природі. Основні правила вже запам'ятала Наталія. Вона хоче новобранка та плете вже на рівні з іншими. Я син воєнслужащий Збройних сил України. І ми приїхали з Харкова, в смислі син на фронті, а дочка і я в Дніпрі. Ну, я думаю, що це може бути комусь спасти життя. І ось такою командою волонтери мають виконати замовлення від військових аж на 64 маскувальні сітки. Розміри їхні різні. Є 4 на 6 метрів і більші. По 10 на 12. Хлопці кажуть, в нас є час. Ми кажемо, це дуже довго, у нас великі обсяги, у нас черга. Вони кажуть, ні, у нас час є, у нас 4 дні є. Каже, нам дали 4 дні. Вони думають, що це так день. Ну, прийшлось трошки поспішити. Дві сітки 6 на 4 ми сплили за майже 2 дні. 2 дні трошки. Ну, правда, ми плили до 11, один день до 11, другий до 12, але я ж кажу, як вони там під танками сплять, то що ми не можемо до 12-ї ночі посидіти. Та зазвичай щодня дівчата працюють у волонтерському центрі з 10-ї і до 3-ї години. Усе роблять силами 10-15 людей. З тими руками, які зараз є, то ми максимум можемо десь 5 сіток за тиждень. Це дуже мало, це безмежно мало. Повинно приходити більше. Якщо приходити десь 20-30 людей, тоді ми будемо робити 5 сіток у день. Тому, кажуть волонтери, їм зараз вкрай необхідні руки. Закликають допомагати ЗСУ. Вони ж натомість обіцяють дружню атмосферу, чай, каву та смаколики. Аймін Арнаут, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
корисне, поживне, а головне – без м'яса. У ЗСУ можуть з'явитися вегетаріанські та веганські сухпайки. Відповідна петиція набрала 25 тисяч голосів і тепер її має розглянути президент України. Автор ініціативи пояснює, військовослужбовці мають деякі обмеження у виборі харчування, а нові сухпайки з урахуванням індивідуальних особливостей українців зможуть вирішити низку проблем. Зокрема, таке різноманіття необхідне не для об'їдання, а для адекватного харчування, від якого залежить виконання військовими їх обов'язків. Їжа підійде не тільки веганам або вегетаріанцям, а й тим, хто має проблеми із засвоєнням лактози, шлунково-кишковим трактом, алергією або людям, які не вживають м'ясо і продукти тваринного походження з етичних міркувань. Автор петиції додав, реалізація цієї ініціативи наблизить ЗСУ до стандартів НАТО, не вимагатиме фінансових вкладень, збереже екосистему, а також допоможе зберегти здоров'я військовим. Причина смерті – українець. Росіяни вже 350 років намагаються стерти із землі нашу націю, знищити рід та будь-які етнічні ознаки. У Бучі, Ірпені, Ізюмі окупанти не просто вчиняли військові злочини, а справжній геноцид. Масові вбивства, тортури, зґвалтування, депортація, руйнування культурних пам'яток. Окупанти катували за українську мову та вірність своєму громадянству. Це так само, наприклад, було в часи Голодомору, коли часто ті, хто записували про смерть українців, да, помилялися через те, що смертей було багато, і писали в графі причина смерті, писали українець. Ну, може, пропускали десь графу, да, і не в ту графу писали, але суть передавали. Я думаю, що ми то маємо розуміти, що зараз відбувається геноцид українців, тому що Путін вирішує так зване українське питання, яке вже росіяни намагаються 350 років вирішити, ніяк не вирішить. І вони будуть йти до кінця, поки не знищать нас. Тому у нас єдиний вихід залишається – знищити їх. 10 мільйонів гривень за кілька годин задонатили українці на реабілітацію азовців, яких звільнили з російського полону. Про початок збору патронатна служба «Ангели Азова» оголосила о 17:30 у четвер 22 вересня. Цитую, «Наші герої після отриманих травм, катування та голоду в тяжкому фізичному стані. Зараз головне дати їм належне піклування та лікування. Ми разом з вами це зробимо. Наша мета – зібрати 10 мільйонів для наших бійців. Просимо допомоги для забезпечення воїнів всім необхідним, так як в них немає навіть одягу та взуття». Кінець цитати. І вже через кілька годин після цього заклику українці перерахували суму навіть більше, аніж оголосила патронатна служба Азова. Одні захищають нашу країну і жертвують здоров'ям і життям, а інші допомагають ворогу. На Дніпропетровщині співробітники СБУ викрили шанувальниць руського міра. Запроданка з Кам'янського працювала на об'єкті критичної інфраструктури. Жінка не приховувала своє захоплення політичним керівництвом країни-агресорки та мріяла про встановлення путінської диктатури в Україні. Зрадницю помітили росіяни та запропонували розповсюджувати антиукраїнський контент через особистий акаунт та серед свого оточення. Колаборантка погодилась і активно займалася антиукраїнською пропагандою. А у Павлограді жінка публікувала пости на підтримку бойових дій проти українського народу, окупації частини території та прославляла російських військовослужбовців. І все це робила виключно з власної ініціативи. Співробітники СБУ викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність та за виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. –
До 250 тисяч гривень на власну справу. В Україні працює урядова програма надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Отримати гроші можуть як підприємці з досвідом, так і ті, хто тільки збирається розпочати справу. Розмір допомоги – від 50 до 250 тисяч гривень. Обов'язкова умова – працевлаштування хоча б одного робітника. Умови урядової програми не передбачають отримання гранту готівкою. Гроші можна витратити на обладнання, сировину, оренду тощо. Я пропоную скористатись такою можливістю. Є постанова 738 Кабінету міністрів, якою чітко визначено, як отримати, у якому розмірі і таке інше. Процедура абсолютно проста. Людина подає заяву через Дію і прикладає бізнес-план. Форма бізнес-плану, вона теж досить доступна, зрозуміла. Нічого складного немає. Якщо потрібна допомога фахівців служби зайнятості, ми теж допомагаємо, консультуємо. Навчать, як створити бізнес та профінансують старт. У Дніпрі для жінок-переселенок працює проєкт «Я знаю, ти можеш». На курсах майбутніх бізнес-вумен вчать, як започаткувати власну справу, розрахувати бюджет та працювати з документами. А ще проводять курс психологічної стійкості. Проєкт працює четвертий рік. Цьогоріч, зазначають організатори, обирати учасниць було важко, адже надійшло понад 500 заявок. Навчання триває тиждень, як онлайн, так і офлайн. Про шлях до успіху Вікторія Вахрушина розповість. Пані Надія працює швачкою 20 років. Може і ремонтувати одяг, і підганяти під розмір, і відшивати з нуля. Сьогодні вона ледве встигає виконувати замовлення, які їй надходять. Але так було не завжди. 8 років тому вона із родиною мусила тікати від війни з Донеччини. Приїхали ми родиною у 2014 році, влітку, і здесь було багато гуманітарної допомоги, багато одягу, який був на нас не по розміру. І тоді в мене виникла ідея допомогти людям підігнати розмір одягу, щоб їм було зручно його носити. З цього все почалося. Та пані Надія завжди мріяла про власне швацьке ательє. Життя жінки змінилося, коли у 2019 році вона випадково натрапила на оголошення про набір до проєкту «Я знаю, ти можеш». Подала заявку, опанувала секрети ведення бізнесу та виграла грант. На грошову премію Надія купила обладнання та відкрила ательє з ремонту одягу у Дніпрі. Цей проєкт «Я знаю, ти зможеш», ну, надав наснаги та сміливості. Нові знання допомогли прийняти вірне рішення і піти далі. До проєкту у мене була самозайнятість, а після проєкту «Я знаю, ти зможеш» я зареєструвалась як підприємець, і це розширило мої можливості. Спочатку повномасштабної війни Надія була вимушена закрити ательє, але замовлення приймає надалі, але тепер працює вдома. Цьогоріч спробувала свої сили у проєкті «Я знаю, ти можеш» і переселенка із Сєвєродонецька Олена. У мирний час жінка працювала у держустанові. На початку березня приїхала з родиною до Дніпра. Тут треба було починати все з нуля, аби забезпечувати себе та родину. Тому, каже, вирішила нарешті втілити в життя свою мрію і створити власний бізнес. Мені дуже подобається знаходитись у середовищі таких дівчат, як я, які я бачу, що вони свої ідеями горять, і це мене мотивує. Я дуже люблю чистоту, дуже люблю це робити, і наш спікер запропонувала нам робити те, що ми більше всього любимо. У мене було декілька ідей. Зупинилась я на ідеї клінінгу, послуг з клінінгу. Ну, зараз думаю, що може буду працювати і над іншими ще ідеями. Учасниць проєкту «Я знаю, ти можеш» протягом тижня навчатимуть, як бути фінансово незалежними, створити бізнес, розрахувати бюджет та знайти клієнтів. А ще тут проводять курс психологічної стійкості та підтримки для жінок. Для тренерки Оксани це вже четверта група дівчат. Каже, пишається своїми ученицями. Коли бачиш на виході, як вони пишуть бізнес-плани, коли зустрічаються з ними вже, коли вони
розпочинають свою справу і починають пригадувати про те, як все було, як вони сюди прийшли перелякані, нічого не розуміли, не знали, де вони, а де бізнес, то коли на виході ти через півроку маєш можливість з ними поспілкуватися, познайомитись, як в них просуваються справи, познайомитися з їхніми вже клієнтами, партнерами, то відповідно розумієш, що це праця не дарма. Я знаю, ти можеш, успішно працює вже четвертий рік за допомогою громадської організації «ЕЛОС Україна» та сприяння Федерального міністерства справ Німеччини. Цьогоріч у Дніпрі навчатимуться, як створити власну справу 10 переселенок. На найсумлінніших чекають цікаві подарунки. Гроші ми не даємо, ми закуповуємо обладнання. Премії, перша, друга і третя премія, вони градуються по грошовому розміру. Від 500 до 1000 євро отримають учасниці. Ну, на закупівлю власне обладнання або там навчання, або там що їм потрібно для відкриття бізнесу. Організатори сподіваються, після перемоги України дівчата зможуть у своїх рідних містах продовжити добру справу, яку започаткували у Дніпрі. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Поки одні переселенці опановують нові навички і відкривають власні справи, інші влаштовуються на роботу за попереднім фахом. Переїхали і знову працюють. У Дніпрі працевлаштували 196 переселенців з областей, де тривають бої. Зокрема, медичні заклади міста взяли на роботу майже 100 лікарів, а також кілька десятків медсестер, санітарів та техперсонал. Знайшла роботу за фахом і Ірина. Вона 20 років працювала в Херсонській дитячій лікарні. Наприкінці квітня жінка змогла виїхати на підконтрольну Україні територію. Каже, шлях був важкий. Два дні разом з 9-річною донькою намагалась виїхати з Херсона. Але колони постійно обстрілювали російські військові. Нині працює в одному з центрів первинної медико-санітарної допомоги. Я звернулася в департамент охорони здоров'я самостійно. Через деякий час, напевно, неділю, мені зателефонували та пропонували роботу в амбулаторії. Я була дуже здивована, тому що я працювала в стаціонарі 20 років. І амбулаторія – це для мене зовсім нове, треба навчатися. Я погодилась також, що треба продовжувати навчання, працювати. Це не має значення, з досвідом лікарі чи не з досвідом. Чому? Тому що лікар може бути тільки закінчити інститут або медичну академію, або вже мати досвід, але він має право на працевлаштування і має право на отримання роботи. Наразі у нас в Дніпрі не тільки лікарі є внутрішньопереміщеними особами, але у нас є саме внутрішньопереміщені особи. Тому міграція населення, як ви розумієте, продовжується. В нашому центрі наразі 2071 внутрішньо переміщена особа. Це більше, ніж на ставку сімейного лікаря. Із цих 2071 внутрішньо переміщеної особи у нас майже 400 дітей. Вона була його очима. З нею він жив повноцінним життям, але втратив у перший же день війни. Незрячий Сергій Гаврилюк і його собака-поводир Плюша повномасштабне вторгнення застали на Київщині. Тоді золотого ретривера налякали гучні вибухи і собака втік. 7 місяців пошуків не дали результату. Зараз Сергію допомагає Кір. Молодий пес тільки вчиться бути поводирем та вже має успіхи. Що вже вміє Кір і які результати пошуків Плюші? Анастасія Вільхова далі. Золотистого ретривера спеціально виховали для Сергія. Плюша стала очима господаря та дала йому можливість жити наповну. Чоловік майже 30 років тому травмувався та втратив зір. Їхній тандем проіснував за 3 роки. Вони разом побували на морі, мандрували літаком та підкорювали гори. Говориш, допустимо, там магазин, вона йде в магазин. Говориш, є там, допустимо, поліклініка, вона в поліклініку. Вот, парк в парк, в лес, на речку, то есть у меня открылись возможности, я с ней сначала весь город наш изучил, вот, потом мы перебрались изучать маршруты в Днепропетровск, вот, ну и поезд, вот, первая наша поездка была в Овруч. Одне із найнезабутніших вражень – похід в Карпати. Тоді Плюша разом з Сергієм піднялись на гори Хом'як, Кострич та Говерла.
Люха, вперед. 1500 метрів пройшли. З перших кроків і до вершини собака-поводир страхував свого господаря. Чоловік 10, або навіть більше було, у нас група незрячих, і дійшло до вершини тільки 2 чоловіка. От я, Струша і Ігор. Остальні до полпуті дійшли, все. Сказали, все, далі не пойдемо. Я іноді це ж говорю, що забував, що я не бачу. Тобто от йдеш, а своєму щось думаєш, а своє щось розговариш з кимось там. Напередодні 24 лютого Сергій разом з Плюшою відправились до Межигір'я. В якості волонтерів вони допомагали виховати незрячій дівчині її собаку-поводиря. Як ні в чому не бувало, ми вечором позанімалися з собачкою там, на маршрутах і прийшли. І тут же ж, виходить, 24 февраля ночі просипаюся від того, що такий от взрив сильніший. Вибивають окна, двері, повністю там сипеться штукатурка, запах пороха. І дивишся, звати Плюшу. Плюша – ні. Злякавшись вибухів, золотистий ретривер втік світ за очі. Запеклі бої на Київщині завадили пошукам. Так Сергій втратив вірного друга. Через 2 місяці самотності в житті чоловіка з'явився кір. Життєрадісного пса привезли з Харкова. Він тільки вчиться на поводиря. Чоловік зголосився тренувати хвостатого самотужки. Тут коли-то кір починав своє перше навчання. Я не вижу, он не понимает еще, что от него требуется, что ему нужно. И вот, допустим, трость, я щупаю бордюр, и вот мы идем с ним вперед. По тропинке, когда идешь, и там такое есть труба. И тоже он же как бы не знал, и тут идешь, лбом-бум, об эту железку раз, рассек там это самое, брови или что. Потом показываешь, все, и вот он таким образом. Или вот траншея там, допустим, вырыли где-то, да, и вот идешь, потом раз в эту траншею, ух. Та кілька місяців щоденних тренувань, і кір безпечно водить господаря потрібними маршрутами. В аптеку, лікарню та магазини. Оминає каналізаційні люки та переводить через дорогу на світлофорі. Доля ж Плюші поки невідома. Її пошуки продовжуються. Волонтери Київщини і досі розклеюють об'яви та пишуть оголошення в мережах. Останній раз її бачили в Нових Петрівцях, в Національному парку Міжгілля. Потім вона втекла. Схожу собаку бачили в місті Вишгород 24-го, а також 25-го числа. Також схожу собаку бачили на трасі Київ-Нові Петрівці. Ми повинні розуміти, що пройшло вже 7 місяців, і за цей час могло статися будь-що. Ми не втрачаємо надії, що Плюша знайдеться, але ми повинні бути реалістами і розуміти, що за цей час загинуло дуже багато собак та дуже велика кількість собак зникло. Та Сергій вірить, його кмітливий собака вижив. І все чекає тієї миті, коли задзвонить телефон і там пролунає. Плюшу знайшли. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 3000 щеплень від ковіду зробили за добу на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в області з початку пандемії коронавірусу вакцинувалися більш як 3 мільйона жителів регіона. Активно триває і кампанія з бустерного щеплення. Бустер отримали майже 240 тисяч людей. Наразі в області щеплять 2 вакцинами – CoronaVac та Pfizer. Дніпропетровщина має понад 300 тисяч доз. В області працює 21 центр масової вакцинації, майже 200 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Аби убезпечити себе від недуги чи важких ускладнень при захворюванні, треба лише завітати до одного з центрів і пройти імунізацію. На сьогодні в стаціонарах перебуває більше 500 пацієнтів. Всього хворіє в нас активно хворих. Вже ми маємо більше 4 тисяч щоденно. То серед пацієнтів, які госпіталізуються в важкому стані, це діти раннього віку чи пацієнти старшого віку після 50-60 і більше років, то 82% їх не мають жодного щеплення.
Без квіткового подарунку. У Дніпрі щорічно до Дня міста оновлюють квіти та зелені насадження. Проте через повномасштабне вторгнення Росії цьогоріч такої можливості не було. Як і відновлення стоптаних газонів. Причина – через війну дозволено фінансувати лише аварійні роботи. Відтак, зеленбудівці доглядають виключно рослини, які першочергово цього потребують. Нині працюють на Січеславській набережні. Тут комунальники запланували прополоти та розпушити ґрунт. У пристовбурових ямах дерев видалити паростки на деревах, викосити газон та прибрати засохлі рослини. На сьогодні ми продовжуємо виконувати заплановані уходні роботи з одних центральних об'єктів міста, які закріплені за комунальним підприємством. На даний момент ми виконуємо такі види робіт, як обрізання сухих гілок на кущах, прополювання ґрунту і вигрібання листя. А взагалі по підприємству також вже почалося вигрібання взагалі території від листя. Продовжуються роботи по видаленню сухих та аварійних дерев. І на сам кінець про погоду. Ночі ставатимуть довшими, а дні холоднішими. 23 вересня у північній півкулі розпочинається астрономічна осінь. Сьогодні найкоротший день року – осіннє рівнодення. За попередніми прогнозами синоптиків, вже наприкінці наступного тижня в Україні і на Дніпропетровщині переважатиме відносно прохолодна та дощова погода. Але в останні дні вересня очікується потепління. Тож астрономічна осінь принесе з собою не тільки холод, а й справжнє бабине літо. До 25-го, до 7 вересня, 17-22, і попередньо у зв'язку з виходом гребля тепла з півдня, така температура продовжиться десь до 5 жовтня. Тобто денні нічні температури 12-15, денні 20-26, і я думаю, що це якраз буде бабине літо. Тобто поки що про похолодання говорити зарано. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.